Я належу до того покоління, яке з малку повинно було мати вишиту сорочку. Сорочки на Західній Україні, переважно у нас тут, завжди були чорні. Жінки ходили в жалобі, бо тому що завжди наші чоловіки йшли воювати, відстоювати своє право жити, свою незалежність, своє вільне проживання на тій території, на якій народилися. Ну і жінки завжди тужили за ними. Коли я подивилася, що щезає вже цей метод вишивання, я взяла у свекрухи сорочку. Вона сама з 1919 року, і це 10 років було їй, може, 10. Коли її вже ту сорочку вишили, я тоді підпорола саму ту вишивку, і тим методом я вишила оцю сорочку. Така сорочка, її кожна мала дівчина, її в ній виходила заміж, і в ній, в цій сорочці, жінку хоронили. Я раніше думала, коли помру, щоб мене в цьому похоронили. Але наша молодь зі мною свариться. Вони кажуть, що це шкода, щоб його ховати, щоб ми похоронимо, і його вже не буде. Так я вирішила залишити. Зараз я вже його вдягаю на День Незалежності. Ну, такі свята, які хочеш щось таке вдягнути, не тільки красиве, але ще, щоб воно мало якусь історію. Кожна вишиванка – вишита доля.